Зараз у стінах старовинної кірхи села Терсянка розташований будинок культури. Приміщення переобладнали для організації суспільних заходів. На першому поверсі вікна тимчасово залатали плівкою. Другий поверх зачинили, адже стеля на ньому волога від дощів, розповіла директорка закладу Світлана Котляр. Каже, опалення тут немає і коли стане холодніше, культурні заходи практично не влаштовуватимуть. У нас перш за все протікає дах. Це сама перша проблема, яку треба вирішити, сама глобальна. Ну і опалення провести, хоч яке-небудь. Вікна нам пообіцяв селищний голова привести в лад надійний. Ну, ви ж бачите, там залізні рами. Там не так все воно просто. Всередині будівлі з часів її зведення залишилися вікна, підлога, кам'яні балки, показав журналістам Суспільного краєзнавець Сергій Кухленко. Залишилися тільки потолочина ребриста. Навіть в ті часи думали про те, щоб ехо не давало ребристість, воно давало момент такий, що звуковий ефект, коли не розпливався, він фокусувався вниз, опускався, ударявся і входив вниз для того, щоб людина чула краще розмову пастора. І колони якісь голубим покрашені, сині вони, колони ці так і підпираючи, так і залишили. Все це з бетона. А це копія світлини з зображенням первісного вигляду кірхи. Оригінал тривалий час зберігався в одного з місцевих жителів, розповів Сергій Кухленко. За його словами, звели кірху переселенці з Німеччини та Нідерландів, які заснували на березі Терси лютеранську общину Фейденфельд, що з німецькою перекладається як «мирне поле» – перша назва села Терсянки. Міцність споруди краєзнавець пояснює тим, що будівельники застосували передову на той час технологію. Вона збудована з бетону, але обличкована з цегли. Цегла робилась також в нашій місцевості, Васильковка, Дніпропетровщина, на сьогодні Оріховський, Пришип і так далі. Там робили маленькі майстерні, які робили ці цеглу, і потім вже вона сюди звезена була і зроблена. 90 тисяч рублів, царських рублів. Вартість цього будинку на той час. За словами краєзнавця, богослужіння у церкві відбувалися до 1935 року. Припинилися з початком в країні другої антирелігійної хвилі. Сталін здав указ о боротьбі з пережитками прошлого і знесли всі хрести, які були на поверхні, всі хрести. Знайшли, там був шпіль, і там були три дзвона. Німці ж були виселені всі в Казахстан. Після війни тут був склад, а наприкінці 80-х років за ініціативи тодішнього директора колгоспу Леоніда Нікіпєлова у будівлі зробили капітальний ремонт, аби переобладнати її під клуб. Подивившись, що нема закладу культури, я вирішив зробити капітальний ремонт і осучаснити по тим часам. Ну, зробили зал. Тому що воно було як колони, холодне, зимою практично ніяких мероприятий в клубі не можна було проводити. Ми зробили, як кажуть, цикли, оце, як кажуть, ліве і праве крило, всередині зробили зал. Облагороджена сцена, зал. Є на будівлі металевий знак, вмонтований у цеглу понад 100 років тому. Це позначка Товариства географії та картографії, пояснив Сергій Кухленко. Даний репер вказує на те, що будівля була занесена в реєстри як пам'ятка, як географічний, історичний об'єкт. І в ті часи придавали велике значення таким будівлям. Маємо бажання, щоб і сьогодні, і наші часи звернули увагу на цю будівлю. Коштів на реконструкцію історичної пам'ятки у Новомиколаївській селищній територіальній громаді, до якої належить Терсянська сільська рада, немає, повідомила староста Терсянського округу Тетяна Коростельова. Боремося, яка 30 років, всі говорять, але немає, хоча Сергій Іванович, він і до влади звертався, він і вищий, і в облраду, ну, але, знаєте, якось цьому не придають значення. За словами Тетяни Коростельової, нещодавно на споруду створили паспорт, де позначили її як пам'ятку історії та архітектури місцевого значення. На найближчій сесії територіальної громади очікують затвердження цього документу, аби у подальшому звернутися з ним до обласної влади з пропозицією взяти будівлю під охорону та профінансувати її реконструкцію. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.